Це все усеяно дохлою рибою. Подивіться, скільки риби. Відео із сотнями великих і малих дохлих риб у середмісті Хмельницького оприлюднив вчора у Фейсбуці голова громадської організації «Річки Хмельниччини» Віктор Карван. Кожна гідроспоруда і водосховище має режим роботи водосховища. Це хтось має контролювати. На сьогоднішній день ми прийшли до висновку, що його ніхто не контролює. І наслідки ви бачите тут. От бачите? Дохла риба. Це не щось нове, розповідає Віктор Карван. Така картина на Південному Бузі повторюється. І цього разу передумови до рибного мору, каже, помітив раніше. Тижня два назад я був от в тому районі, там, де ті патики, це все. Просто хотілося пройтися і подивитися, в якому стані тут річка. Вже в тому, на той період вода була стояча. Я був на трудовій і був тут, вода була стояча. Тобто потрібно вже було тоді, щоб хтось контролював і відкрив наше водосховище і давав проток води. Тому що існує таке поняття, як санітарний пропуск і екологічний пропуск. Чоловік називає дві основні причини загибелі риби у руслі Південного Бугу. Перше – це фікальні стоки, і друге – це нехватка кислороду. От була засушлива погода. Туди поступали фікальні стоки. Вони потім сюди, по всім-всім трубам, з одної сторони, з другої сторони зливалися сюди і осідали тут. Проточності води немає, немає обміну, як то кажуть, води і кислород падає. Хмельницька міська рада створила спеціальну комісію з дослідження цього питання. До її складу увійшли представники рибоохоронного патруля, екологічної інспекції, а також міського управління Держпродспоживслужби, розповідає головний спеціаліст відділу з питань екології і контролю за благоустроєм міста Роман Міцинський. Будемо проводити візуальне обстеження, замір кисню води і буде здійснювати відбір проб для аналізу. Представниця Держпродспоживслужби міряє рівень кисню у воді. Він нижче. 1,6. 1,6. Хоча б 3. А, почекаємо, скільки там? 4 були? Там 4. Хоча б тройка клана. Минами буде визначено видовий склад загиблих водних біоресурсів, проведено їхній підрахунок. Потім ми комісійно складаємо акт з всіма представниками, які входять в комісію. Акт буде направлено на Державну екологічну службу для проведення розрахунку шкоди, яка завдана загибелю водних біоресурсів, також на Держпродспоживслужбу і на поліцію для виявлення фактів, які спричинили. Головна спеціалістка відділу іхтіології каже, останній раз загибель водних біоресурсів у Південному Бузі фіксували у травні цього року. За словами Романа Міцинського, результати обстеження будуть відомі через 5 днів після проведення усіх лабораторних досліджень водойми. Валерія Корій, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.